іноді кажуть такі незрозумілі слова, і нам доводиться все в них випитувати. А іноді дорослі самі не знають, що ці слова значать. На тему театральних незрозумілостей наш наступний репортаж. Знаєте, скільки вистав можна подивитися цього театрального сезону в Харківському театрі юного глядача? Я підрахувала. 25. А про те, що є серед них вистави не лише для дітей, а й для дорослих глядачів, знаєте? І це так чудово, що вони є. Адже навіть коли ми станемо дорослими, можна буде не розлучатися з нашим улюбленим театром. З дітьми так само приходять і дорослі, їхні тато, мама, бабусі. І для них відвідання театру на цьому не повинно закінчуватися, а що вони прийшли з дітками, подивилися свої вистави і на цьому все. Я так думаю, що для них у вільний час так само має бути репертуар, в якому можуть подивитися будь-які роботи. Від серйозних до комедійних. Сьогодні я прийшла до театру не тільки, щоб подивитись виставу, але щоб задати питання, які мене як досить допитливу дитину дуже цікавлять. Олександр Ковшин – головний режисер Харківського театру для дітей та юнацтва. До того він ще й педагог, викладає акторську майстерність в Академії культури. Думаю, що він зможе розповісти мені про театр багато цікавого. Олександр Миколаївич, я знаю, що ви головний режисер театру, та про театр знаєте все. Розкажіть, будь ласка, чому театр називають богемою? Та що таке богема? Почнемо з самого початку. Про театр я би не сказав, що я знаю про театр все. І це було б абсолютною неправдою з моєї сторони, що я сказав, я про театр знаю все. Нічого подібного. Театр – це фактично така космічна установа, де кожного разу для себе робиш відкриття. Якби я знав про театр все, я б, напевно, тут не працював би. Мені було б просто скучно. А коли я можу сказати, що я про театр не знаю практично нічого, тоді це для мене певний такий коридор навчання. Я ж навчаюся так само, хоч я й головний режисер, я просто більш відповідальність на себе беру. А насправді я навчаюся от таких, як ви, приходять діти, дивлюся вистави, як вони до цього ставляться, як вони слухають, як вони дивляться, що їм подобається, не подобається. Ви для мене як лакмусовий папірець, тому я і вчуся у вас. А те, що він богема, я, чесно кажучи, це питання, напевно, не до мене, тому що я не відношуся до якоїсь богемної публіки, я звичайна людина. Я знаю, що богема – це більше навколо театральна історія, їх називають навколо театральна тусовка. У мене немає часу займатися, я постійно в театрі. У мене просто абсолютно буденна, але творча і цікава робота. А коли потрібно аплодувати? Коли всі аплодують чи коли тобі хочеться? Я так думаю, коли тобі подобається і хочеться, тоді аплодуєш. Для чого підтримувати загальний галас? Ти ж індивідуальність, і в тебе має бути свій погляд на все. А чому так колись з'явилася традиція аплодувати? І взагалі, що таке оплески? Це, по-перше, згода з тим, що відбувається на сцені, а по-друге, це вже подяка акторам, які для тебе створили це дійство на сцені, цю ілюзію, фантазію, де вони вклали свою душу, серце, свої емоції. Ми ж працюємо емоціями, почуттями такі. І ми для глядачів викладаємо все, що у нас там всередині. І якщо ми щирі на сцені, переконливі, і глядач в це повірив, тоді він нам своїми оплесками висловлює свою подяку. От так ніби я думаю. Спеціально для програми «Тіп-топ новини». Не знаю, як вам, а мені було дуже цікаво зазирнути за театральні куліси. До речі, чому ці великі штори на сцені називають кулісами, я спробую дізнатися в одному з наступних сюжетів. А поки що хочу нагадати, не забудьте розповісти дорослим, що для них в театрі юного глядача також є цікаві вистави. Настя Садова, Тіп-Топ новини.